Ключовий півзахисник Шахтаря допустив зміну клубу. Один із ключових півзахисників Шахтаря Бернард не виключив, що покине команду, незважаючи на запропонований донецьким клубом новий контракт. В інтерв'ю «Глобо» бразильський футболіст зазначив, що чемпіон України зацікавлений у продовженні угоди з гравцем, але зізнався, що ним цікавляться інші клуби. Думаю, Прийшов час добре подумати про це. Ситуація стосується багатьох людей, адже в разі підписання нового контракту або мого трансферу, вона торкнеться друзів, батьків і агентів, додав Бернард. Півзахисник відмовився називати клуби, які виявляють до нього інтерес. Легіонер нагадав, що чинна угода закінчується влітку 2018 року. Бернард також вказав на те, що після трьох складних сезонів. Протягом яких він конфліктував з екс-наставником колективу Мірчею Луческу, зараз зміг повернутися у футбол під керівництвом Паулу Фонсеки. Нещодавно стало відомо, що турецький Фенербахче зацікавився бразильським півзахисником Шахтаря. Раніше Бернард зазначив, що до нього проявляють інтерес зарубіжні клуби. Гравець зізнався, що його гра в минулому сезоні привернула увагу багатьох команд. Тому він не поспішає продовжувати контракт з шахтарем за матеріалами сайту Ньюс Граком.